Скажи корінню «ні». 31 травня у всьому світі відзначають День без тютюну. Всесвітня організація охорони здоров'я заснувала цей день в 1987 році, аби привернути увагу до тютюнової залежності та її летальних наслідків. Паління – друга за значущістю причина смертності у світі. Наразі через сигарки помирає кожен десятий дорослий. Чи зловживають тютюном народні експерти, дізнаємось просто зараз. Негативно я не палю. Надзвичайно негативно. Чому? Ну, тому що це вредить здоров'ю. Це шкідливо, шкідливо у будь-якому віці, а у нашому так, тим потом. Більше. Дуже негативно. Воно впливає, певне, часом на хребет. Але десь наділююсь і все. Положительно. Почому? Тому що других градусів житті немає. Курю. Хотіла би кинути? Хотів би, але це не виходить. А що палити? Різні сигарети. Що подешевше? Дуже отрицательно. Чому? Ну, тому що це вредно і це, мабуть, не модно. Кстати, люди, которые сюда приезжают за границы, отмечают то, что в Днепропетровске очень маленькое количество людей курят. На набережной просто вот мы гуляли с моим бойфрендом с Германии. Мы гуляли по набережной, и там просто, по-моему, один или два человека были курят. Сам курю, но ставлюсь отрицательно, конечно. Здоровье дороже. А чему накидает это где? Привычка. Погано. Чему? Тому що це вредить здоров'ю. Самі палили коли-небудь? Так. Да. І як вдалося кинути? Просто желання. Є такі, в принципі, замінители, кальян различні. Но я вважаю, що це розвлечення, але мати залежність від цього – це слабость. Негативно. Чому? Вредить здоров'ю вообще. Я курю не сигарети, а блок в данном случае. А чему? Не нравится. Хотела бы кинуть палити? Я не думал даже, ни разу не пробовал. Конечно, хотелось бросить, но дело в том, что замена должна быть какому-то. А это, как, конечно, вы знаете, очень привычка. Да и потом вы знаете, что цены у нас какие сейчас большие на сигареты, да? И они все время дорожают и дорожают. И между прочим, это не препятствие, что люди покупают и курят.